Приблизно о 1-й годині двоє дівчат і хлопець пошкодили статуетки біля пішохідного переходу на вулиці Юрія Іллєнка в Черкасах. Про це повідомляє прес-служба головного управління Національної поліції. Дії зловмисників побачили перехожі, які викликали правоохоронців та допомогли їм затримати зловмисників. Всі троє були в стані алкогольного сп'яніння. За фактом хуліганства слідчі відкрили кримінальне провадження.